Це про курочку, це про курячі гомілки в соусі гарам масала. Страва саме така, як готували її в прекрасному фільмі. В українській мові це називається підлива. Наче повернувся в Індію, але в Індії ще гостріше, тоді я додам ще перцю чилі. Ідеальні гомілочки відпадають від м'яса, відпадає від кістки, але тримає форму. Додаю кокосову стружку. Смак просто божественний. Всім привіт! Я нещодавно подивився фільм «Прянощі і пристрасті» і так надихнувся однією стравою, що хочу приготувати цю страву з цього фільму. Вона така, ну це про курочку, це про курячі гомілки в соусі гарам масала. Можливо, звучить воно досить важко, гарам масала, щось таке незвичне, але повірте, я зараз вас візьму за руку і проведу світи спецій і нових смаків, які ви раніше, можливо, відчували, але, можливо, ні, і які дуже легко приготувати із того, що у вас є вдома. Тому давайте разом з вами відкриємо смак курячих гомілок по-новому. Гарам масала – це, в принципі, масала в перекладі з індійської – це спеції, а гарам масала – це просто мікс спецій. Я коли був в Індії, я дуже сильно полюбив спеції. Вони, звичайно, там дуже агресивні і дуже часто дуже занадто гострі, але мене дуже постійно надихало те, як вони з допомогою спецій, як вони їх люблять, як вони ніжно з ними обмінюються. Ну і прям цей фільм – це про те, як спеції можуть зробити твоє життя більш яскравим, більш таким тонким, незвичним. Підпишіться на мій канал, постисніть лайк і обов'язково скажіть, яку страву мені приготувати з іншого фільму, якщо у вас є такий фільм, тільки не говоріть Рататуй. Що нам треба зробити? По-перше, нам треба порізати цибулю. Цибуля, ось така червона цибуля, вони досить багато її використовують в Індії, тому червону цибулю ми будемо готувати. До речі, не треба багато інгредієнтів, ну як, треба багато інгредієнтів, але їх всі можна купити у нас, їх всі можна у нас знайти, а деякі можна замінити. І насправді, якщо ви заміните, нічого, ну, не буде автентичного смаку, але буде також дуже-дуже смачно. Тому я вам пораджу, як і що робити. Спочатку, перед приготуванням, ми просто всі інгредієнти поріжемо і все-все зробимо для того, щоб потім просто змішати, бо, власне, в Індії ти просто береш продукт і його окунаєш в... Його не окунаєш, а як його купаєш в якомусь соусі. В українській мові це називається підлива. Власне, 90% індійської кухні – це підлива з м'ясом або з рисом. Тільки це, ми називаємо це підлива, наче підлили щось тобі. А вони це називають масала або якось по-іншому. І це прям абсолютно інша філософія. Те, чим ти покриваєш свою страву, те треба, або свої інгредієнти, це головний смак. У нас зазвичай, якщо ми готуємо, то у нас, от, якщо готуємо рис, то рис має бути смачним, а підлива – це вже так собі. А в них навпаки. Може бути просто рис, без смаку, а ця підлива робить смак. Ось така різниця філософії, тому нам, власне, треба буде цю підливу зробити. Не люблю це слово «підлива», але як по-іншому пояснити, я не знаю. От в мене є десь грамів 70 вершкового масла розтопленого. В мене є горіхи кеші. Зрозуміло, можна додавати їх, вони мають маслянистий смак, але арахіс також буде абсолютно нормально, тільки єдине, що бажано не солений арахіс. Чесник. Чесник нам треба вичавити через чесниковитискач. Прикольний такий. Я беру, ну, десь 3 зубчики чеснику, більше мені не потрібно. Далі, в мене є імбир, треба його натерти. Я думаю, ви знаєте, це мій улюблений лайфхак, коли ти через харчову плівку натираєш імбир. Що я роблю далі? Далі я беру, просто вибираю сторону, на яку хочу натирати, і натираю ось так імбир. Ви знаєте, чому я це люблю спосіб, бо потім треба менше мити. Я обожнюю менше мити посуд. Інколи мені присилають відео там, якщо готуєш за рецептом Євгена Клопотенка, він сказав, що треба готувати лише 15 хвилин і все буде круто. А насправді там вся кухня в посуді, в бруді. Тому, якщо вам цікаво, то я можу вам розповісти, можна зняти відео, як робити так, щоб у вас вдома було завжди чисто. Наприклад, ось так. І мити не потрібно. Ще треба трішки лайму. Лайму або лимону. Ну, просто треба нам кислота. Власне, все, що треба було зробити. Чесник вичавити, імбир натерти, цибулю порізати. І тепер гарно все обсмажуємо, об'єднуємо в одну гарну структуру. І це буде початок нашого готування, власне. Вершкове масло додаємо. В Індії використовують масло гі. Це розтоплене, топлене вершкове масло. До розтопленого масла додаємо цибулю. І на цю цибулю будемо гарно смажити. До речі, у нас є рецепт масла гі. Можна перейти за посиланням і зробити самому масло гі. Це досить прикольно. Додаємо чесник та імбир.
Додаємо кешью, 3 лаврових листа, 1,5 ложки томатної пасти, традиційно перечілі в пластівцях і звичайне перечілі, але мені здається, що буде загостро, тому це йде до класичного рецепту, але я додавати не буду. Тепер я використовую кокосове молоко. Кокосове молоко зазвичай, можливо, важко, ви думаєте, знайти в Україні, але просто подивіться в магазинах, воно не супер дороге, воно коштує невеликих грошей. Якщо ви не можете її знайти, таке буває часто, що не у всіх магазинах кокосове молоко є, то можна замінити просто звичайними вершками, і це також буде супер-супер круто. Ну і на крайній випадок ви можете додати просто в кінці просто трішки кисломолочного йогурту. Це також дозволено, це буде, ну, такий адаптований варіант, але нічого страшного. Коли ми гарно ось так все змішуємо, нам треба деякий час потушкувати. Тепер додаємо сіль. Коли кокосове молоко трішки воно об'єдналося з усіми інгредієнтами і почало загущатися, я зменшую температуру і далі помішую. Тепер найцікавіше. Я беру гарам масалу. Гарам масала – це мікс спецій. До цього міксу спецій входять багато різних інгредієнтів, і в кожному регіоні вона своя, але це поєднання коріандру, поєднання лаврового листа, поєднання перцю чілі, духмяного перцю. Багато різних інгредієнтів, тому ви можете просто з легкістю придбати гарам масалу. Важливо її скуштувати перед тим, як буде додавати, і зрозуміти на гостроту. Бо гострота – це те, що балансує. Я скуштував на досить середньої гострості, гострини, тому я беру перець чілі, додаю трішки перцю чілі. Додав і гарно все тепер замішую. Вона має бути так з гостринкою, але без перебору. Смак просто божественний. Ну і тепер ми зробили так звану гарам масалу або таку індійську підливу. І тепер нам треба взяти курячі гомілки. Я використовую гомілки на шареба, ви це прекрасно знаєте, це вже не перший рік. Тому що тут легко їх порціонувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 шматочки, означає 7 порцій. Також тут м'яса більше, ніж в четвертинах. Ви знаєте, що м'ясо завжди буде соковитим, завжди буде ніжним, смачним, таким, як вам і треба. Одним словом, ви точно впевнені в результаті. Я багато гомілок використовував. Я, мабуть, більшість гомілок, які я бачу, я використовував, і мене вони абсолютно влаштовують, жодних запитань немає. Був на виробництві і бачив, як це все робиться своїми очами. Тому, одним словом, я готую з ними і вас закликаю, але у кожного є право свого вибору. Ось так. Що нам треба зробити? Треба зараз зняти ось цю так шкірку з гомілок. І поки ми це робимо, я подивлюсь, що наш соус вже гарно загустів. І ми додамо до нього води. Для того, щоб було більше рідини, які будуть тушкуватися гомілки, і зменшую температуру на мінімальну. Ось так. То, щоб зняти легко, можна взяти рушник. І отак рушником, хоп, один, два і три. Та-дам! Шкірка знята. Таким чином знімаємо шкірку з усіх гомілок. Гомілки, вони почищені. Масала або соус зроблений. Тепер наша задача. В гарячу ємність покласти гомілочки. Ну і тепер ми 40 хвилин тушкуємо наші гомілки. Якщо рідини багато, то треба трішки активніше тушкувати. Якщо рідини там нормальна кількість, то треба тушкувати трішки менший період часу. Ось і все. Головне, щоб вони не пригоріли і не стали занадто густими. Все-таки суміш має бути така трішки рідка. Якщо ви бачите, що все вже соус випарувався, а гомілки не готові, нічого страшного, додайте води, гарно все розмішайте і далі тушкуйте, і у вас буде все супер. Поки тушкуються гомілки, я візьму кінзу. У мене вже зварений рис, то буде як гарнір. До речі, як варити рис, також в мене є посилання. Ось тут такий крутий лайфхак, як його варити або, ну так, підварити і потім запарювати, щоб він не був розсипчатий. Тепер беру кінзу. Якщо ви любите кінзу, зробіть це. Якщо не любите, я вас не закликаю. Лайм. Я просто зроблю кислу кінзу. Це супер крута штука, вона збалансує і зробить такий гарний смак. В самому кінці, коли вже пройшло 40 хвилин, додаю кокосову стружку. Не знаю, чи є така українська мова стружка, але я кажу це слово, бо іншого чомусь поки що я не придумав. Може кокосова тирса?
закриваю, гарно розмішую. Ось так. Знімаю з вогню і зараз буду робити просто сексі-презентацію. Ну, як мені, в голові в мене воно сексі, а як воно буде, так воно і буде. Ідеальні гомілочки відпадають від м'яса, відпадає від кістки, але тримає форму. Не вірите, приготуйте і подивитеся. Ну і тепер найголовніше. Ось цей смак. Аромат просто нереальний. Горіхи, до речі, з рисом – це дуже круто. Я думаю, що ви колись чули про плов, який готується з горіхами або з родзинками. Тому експериментуйте з горіхами більше. Вони можуть дати вам нові смаки і нові незвичні поєднання. Ось так. Зробили. А тепер для балансу кінза. Гарно порізана. Ось так. Ну і за бажанням можна ось так покласти лайм. Бо для нас лайм – це екзотично. В Індії лайм – це наче яблуко, ростуть майже в кожному городі, тому вони так багато і використовують. Якщо у вас немає лайма лимона, ставте, кладіть яблука і кажіть людям, які живуть в Індії, що ну, лайм – це українське яблуко. Ось так. Будь ласка, страва саме така, як готували її в прекрасному фільмі. Пишіть ваші коментарі, обов'язково пишіть ваші бажання, тому що мене надихає, коли я роблю чиєсь бажання, і воно здійснюється. Для мене це одне з найголовніших сенсів мого життя. Тому кажіть свої бажання, і я буду їх робити. Зараз я буду їсти, а ви дивіться. До зустрічі, ваш Євген Клопотенко.